Так, що там у нас по завданнях? Другорядні завдань нема. А як мені хоч першорядні подивитись? Як мені подивитись хоч першорядні завдання? Так, ну тут бачу, тут мені треба йти сюди. Тут монстрів стільки, що із глузду з'їхати можна. Допоможи! Де? Де? Куди? Де наші хвалять? Наша хвалі, піде блокпост. Давай, йдемо, допоможемо. Одні ми не протримаємося! Швидше! Та біжу ж! Біжу, біжу! Привіт, дядьку! Ось тепер, думаю, відіб'ємося! Здоров, хлопаки! Що тут сталося? Від кого відбуватись маєте, не поняв. Я прийшов, ви де? Що за розводняк? Прийди на допомогу. Ну я прийшов. Та-да, Дімон, я щось не бачу, куди мені цей. Так, от мітка є тут. О, стою. Ну не наверху ж, обана аномалія. Аномалія. Пішли, допоможеш хлопцям цей. Може то в аномалію треба пригати? Так, хтось наверху є, давай наверх сходимо. Може там якийсь двіж? А, ясно, тут там навіть... Хер вийдеш називається. Тут хер вийдеш. О, десь собаки дикі бігають. Оце я міткий. Тихо, тихо, тихо. Діч! Диви, диви! Диви, які живучі собаки дикі. Падла, вкусила. Віддихай, блін. А де кінти? Я не поняв. Вони мене одного кинули? Продали мене? Віддихай. Та, фартай вже пройшов. Як то кажуть. Та пішли ви нахер, бить. Зараз мене підставили, я сам тут віддуваюся. Блін. Far Cry вже пройшов. Хто, як то кажуть, не встиг, все є на ютубі. Всі випуски. Можна подивитися. Кажуть, якщо не встиг, що тепер треба чисте небо пройти по Шуріку, якщо вдасться. Валеріане, це Пузо. Ходять чутки, ніби ти сталкерів навколо себе збираєш. Там якийсь радіо... Є таке діло. Ми тут вирішили дати откуша війську. Щось вони зовсім геть знахабніли. Ти в курсі? Ні. Вони нас уже бандитам здають. Паскуди! Тоді й мене запишіть. Я до них великий рахунок маю. Значить, слухай, завтра я зможу бути у вас. Та зі мною ще троє хлопців. Дивіться, тут бригада збирається. Гарна новина, спасибі, будемо чекати. Валеріан. Отець Валеріан. Нормально так. Там чую, гасяться вже. Гасяться просто... Гай шумить, так. А, там бандюки вже є. Ау, гобліни, що там у вас чути? Військові когось тільки-но з кулемета валили. Але далеко від бази все одно не вилазять, бояться. Що тут постійно, у мене якась непонятна радіація. То бандюк чи ні? Ні, то наш. Треба нашому помогти, він там явно когось... Во-во-во! Бля, у мене ще й патронів не було. Допоміг, звісно, я. Да. Ще той помічник. О, то мені треба.
Оце я взяв, продав, типа, блядь. Диви, як він мене зразу з розворота по мені зажав. Прикольно. А я ж і не зберігся. Я ж і, блядь, не зберігся тут. Ой, блядь, зараз знов 3 години бігти. Дякую за лайки, дякую. О, гобник, 2500 вже на лайка, ну ти даєш. Так, це яка в мене тут оця? Досвідчений стоїть, ну. А що ж мене так на досвідченому то валяться? Як не знати хто. Капець просто. Дякую, дякую за лайки. Валяться, блін, як не знати хто. Просто, блін, напій сталкер випив і пішов, погнав. Коли чуткий, ніби ти сталкерів навколо себе збираєш. І погнав. Є таке діло. Ми тут вирішили дати откуша війську. Щось вони зовсім геть знахопили. Не в курсі, ні. Тут настільки зробили це чисте небо, блін, де не пройдеш, зразу в тебе здоров'я згрібає. Де не цей, здоров'я згрібає. Значить, слухай, завтра я зможу бути у вас, а зі мною ще троє хлопців. Довбані бандюки, блядь. Гарна новина, спасибі, будемо чекати. Ау, гобліни, що там у вас чути? Військові когось тільки-но з кулемета валили. Але далеко від бази все одно не вилазять. Бояться. Ти подиви, знов, блядь, радіація, знов буде їсти здоров'я. Тримай мене в курсі, якщо станеться. Так, ну не можна того разу нашого пацика підставити. Диви. Диви! Пацани, ви пікатися не вчіться? Вроді бандюки, а пікатися не вміють. Треба в PUBG їм пограти. Навчається пікатися. Текс. Тут нічого нема. Братана завалили ми. Диви! Лежи, пес. Там хтось гаситься, блядь. Воно, видно, не дає так тапати цей, воно, типа, блокує, розумієш? Треба поступово. Ти що натапав, зробив перерву, блядь, на 15 хвилин. Якось так. Так, тут треба зберігатися. Ящику нічого нема. Та, давай, нам треба цей. Шукати сталкера по кличці Клик. Одержано оцей. Отримати інформацію про Клика. Бля, якась мапа така тут, а можна якесь завдання тут ви цей, ні? Де ж за нагороду, карта?
А це що таке? Ага. Сталкери, одержите нагороду. Та нема мені зараз до них, як то кажуть, часу. Блять! Ти подиви! Ти подиви, яка тут засада! Я перезагружуся. Яка тут, блядь, засада? Та ти що? Блядь, не вмирущий? Блядь! Блядь, які ж... Яка ж падаль просто, яка ж падаль. Ну це, блядь, диви, хаєшку мені закинуло. І це рівень нормальний. А що би було на цьому? На мастері? Диви, я постійно про... Бля... Ну за що? Ну за що, блядь? За що питається? Зараз хає. Ні. Піндосіна? А чо це... А чо це я піндосіна? Диви, та вони закидують... Вони з ВХ грають, бить. Диви, банд... Диви, диви, бандю... бандюки з ВХ-шкою грають. Во-во-во, вилазить. Давай-давай, викидуй, блядь, фраєра. Та диви, вони тупо в ноги закидують, пси. Блядь, я нажав за... Замість автозбереження я нажав автозагрузку. Сичари, замість автозбереження нажав автозагрузку. Кидай, кидай. Диви. Шевели мочи, папа! Яблочко. Та ні-ні-ні-ні. Ладно, хай мене завалять. Сука, хавай. Петушня. Яка ж петушня? Я їм зараз закину сам гранату, блядь. Яка ж петушня? Це що за, блін? Це що за хардкор? Я на таке не підписувався. Я ж тебе гранатою, урод. А тобі гранатку, а? Лімоночку, на тобі. Ще одну, блядь. Так, тут хер. Диви, диви, диви. Диви, як закидують. Ні, блядь. Петушня, ну петушня, блядь. Диви, то в них тупо, блядь, скріпт на мене стоїть. Тих довбаних бандюків, блядь.
Треба, як то кажуть, треба штурму... Треба штурмувати. Та як то кумарить, блядь, де не попадуть, зразу кровотеча, блядь. Подивись. Хто там зажмуриться? Ти? Хто зажмуриться, я питаюся, а? Ти. Говно. Говно бандитське. Зажмурюся я, блін. Я тобі зажмурюся нахер. Та то просто, у мене вже, блядь, броні немає, якщо чесно. Є щось перекусити, блядь. Ковбасу захаваю. Що там перезаряджаєшся? Блядь, три бінта треба, щоб зупинити кровотечу. Це просто жестяк. Це просто жестяк. Так, би збережуся, блядь, бо це прорвати тут, блядь, ту херню, це просто нереально. Так, консерву заберу. Так, з консерву я заберу. Тут тих додіків я обшукав. Батон заберу. У мене тупо броні вже майже немає. Бабла теж немає, щоб купити. Там, по-моєму, ще на машині я тих дебілів перетовк. О, напиток сталкер. Це добре. А, один тільки. Вадим м'ятий. Ну, Вадим, ти вже тепер точно пом'ятий. Оп. Ой, ти диви, то я заберу. Продам потім трошки. З грошима тут, як завжди, дефіцит. Так, рухаємося далі. Мені треба дізнатися інформацію про клика. Вон, там ще мудаки ходять. У них тут, блін, в чистому небі просто свалка, це... Живуть тут на ній. Ну, а де ще можуть бандюки жити? Тільки на свалці. Так, я бачу, тут якісь прикольчики є. Ага, є. Так, забираємо. Такс. Забираємо, зберігаємося. Ні, ну на стрімі то задуже темно. Все одно мусиш включати цей. Як він називається? Мусиш включати нічне бачення, бо на стрімі щось дуже темно, наскільки я бачу. Такс. Отримати від дигерів? А де ті дигери, блядь? Так, це все є добре. А куди? Що це? Що мені тут треба зробити? Яшка-козак. Що
щось я не поняв. А що мені тут треба робити? Червона мітка в мене тут. Клику ту деталь, що ми знайшли у скроні. Ну, клик довго матюкався. Сказав, поки не знайдемо інші деталі, грошей не дасть. Ми посиділи, ріби почухали, коротше, вирішили відправити за ним Васяна. Ну, Васяна язик без кісток, то може і вмовить клика. Васяна відправили. Аби тільки не напоровся на когось дороги. Такс, ну мені далі куди треба йти? Сюди, сталкери. Рухаємося. А що там у мене здоров'я так зменшується, я не розумію. Що за прикол? Вроді радіації нема, чого воно? Що тут за стрільба? Чоловіче, стережись! Тут собак до біса! Лізь на камінь хучіше! Лізу, лізу, братан! Лізу. Да, якось можна до тебе? Ти хто? Та це Васян! Це Васян. Бий! Та то успокойся, якщо не пропускає. Сиди собі, дивись, та все, то таке. А ну відчепись! Дякую за стільки лайки. Васян, ти, блядь. Васян взяв мене з камня, тупо продав мені. Ну ти, Васян, мудак. Тупо взяв мене, продав. З камня мене цей. Коротше, треба на другий камінь лізти. Ой, блин. Де я? Треба лізти на другий камінь. Чоловіче, стережись! Тут собак до біса! Та я поняв. Лізь на камінь хучіше! Я вже поняв, ти мене вже, блін, цей... вимантив, блін, на один. Ціла зграя. А ну відчепись! А, тут там вони можуть цей. Нормально так гризуть, блядь, ті блядські собаки. Та не скидай мене з камня! Бере мене, скидає з камня. Блять, жируть капець. Та ти можеш не стати на місці? Ні, тупо бере мене, підставляє. Фу! Фу, паскуди! Дайте мені спокій! Васян, та ти успокойся. Відбилися, Богу дякувати. Та якби ти мене не скидав, то взагалі би було супер. Оце спасибі, чоловіче. Врятував мене. Та яке? А яке я то... Васян, будьмо знайомі. Брівнішку, ну, на дерево чи що ти мав на увазі? Іду я на захід за сталкером одним. Нікого не чіпаю. Аж раптом тут ці тварюки без оки. Загнали мене сюди. Дулю сам один виберешся. Я в них вже 3 магазини висадив. А вони все лізуть, виродки. Та я поняв, Васян. А сталкер тепер загув, як вітер у полі. Він вже, мабуть, у темній долині давно. Привіт, брате! Так, відправитись за кликом до темної долини. До темної долини. Ну то йдемо. Що робити? А тут можна вийти, ні? Ага, хер.
Треба обходити. Да, щось вони ще з тим небом, звісно, приколів наробили таких. Тут обходити треба. То ще щось. Такс. Ага. Вона називається «Надійся, що тут щось є». Там, по-моєму, нормальні сталкери. Здорово, мужики. Ви хто? Воля, свобода. Здорово, мужики. Я би з вами поговорив, але не маю часу. Мені кудись сюди. Давай, переходимо. А, ну ремонт апгрейд, да. Але взагалі щось рівні так підняли, що то просто там дивись, одна пуля і в тебе вже, блядь, кровотечення і таке, що я не знаю. Ніби тобі, блядь, дві ноги відстрілили. Темна долина на карантині. Прибирай зброю та до мене. Повільно. І щоб жодних різких рухів. Пацани. Стояти. Заховай зброю і не смикайся. Як по ствол полізеш, пристрелю. Та успокойтеся, друзі. Як стоїш, брате? Стою, блядь. Боляче не буде. Стою, ти чо? Сталкер, не смикайся. Та не смикаюсь. Ти хто такий, що тут робиш? Я найманець, певен, шукаю сталкера по прізвиську Клик. Я не радив би тобі довго тут тинятися. Чому мертві? На нас що постійно хтось нападає. Діють професійно, не залишають нам шансів. У нас начеб контроль над цією долиною, але це не допомагає. Єдине місце, де більш-менш спокійно, наша база. База волі. Якщо хочеш розпитати про Клика, паняй туди. Окей. Дробу, брате. Дякую ти за інформацію. Ти хотів? Та ні, я так, я вже навіть не знаю, що казати, ви тут такі, блядь, дьоргані, блядь, що не що, зразу за ствол, ну вас нахер. Ну вас нахер, інакше я не скажу, так. Йдемо на базу волі. Дати відповідь на сигнал СОС. Ёб твою мать! Блять! Де би то вилізти? Паскуди, блять, не візьмете мене живим. Диви, що робить! Диви, що робить! Диви. А на трактор можна, ні? Ага, випригнеш сюди? Щось тебе не рушниця, взагалі нічого не стріляє. Або то я косий. Собаки дикі. То я вже сейвлюся. Пішла нахер. Такс. Сигнал СОС. Ну я цей, що я там ще мав на тому сигналі СОС? Тут, напевно, треба обходити ту всю тему. Чейзер? А що таке чейзер? Ти мені такі слова говориш, ніби я не знаю, я всі сталкери прийшов, я взагалі бот. Привіт, Ліза. Та нічого, можуть бути справи. А в тебе як? Як здоров'я? Такс. Сім патронів.
Хер його знає. Я так проходжу, блядь, знаєш. Чоловіче, ти на території бази волі. Усякі пустощі пустувати. То теж ніяк не дозволено. Пробуй! Від Боже. Ой, яке тут регі грає. Підходь! Без ко... Підзвони затворну раму. Що маєш мені запропонувати? Не спасибі. Ну, будь чувак. Шкода, що не розкумарились ми з тобою, але... Наступного разу. Давай, удачі. Такс. Або хтось наверху є, або хтось внизу є. Там якийсь, бачу, цей, може десь тут ремонт, і я би поремонтувався. Ну, то мені шкода. Ясно. О, торговець, напевно. Показывай, чем зона наградила. А що, та що? Привет, приятель. Привет. Чего изволишь? Ай, молодец. Ай, обманул Ашота. Будет Ашот с тобой теперь внимательнее. Это Ашот, Ашот. Який же ж ты, блин, Ашот. Ашот Пашот, скільки це коштує? 7500. Та що ж воно таке все дороге? А, то ти оцей мав на увазі Чейзер. Ну, в нього точність. Хотя, ну, цього. Зараз я подивлюсь, що тут можна. Скільки це? 6200. Та я взагалі бомж, в мене нема що, аптеки одні куплю. Так, ну, ці антирадіни в мене є поки що. Що за патрони? Волкер. Що за пістолет у мене? Фора. Мені то не потрібно, то можна з цим. Чейзер. Темп вогню менший. Да-да. Ой, обманула шота, ва. Так, суки. Да-да. Короче, торгуємо. 13 аптек, бінти 7. Бля, яке тут все дороге. Це, блін, я не знаю. Давай віддамо нахер ці опат... 4... Та йдіть ви нахер з такими приколами. Ашот. Слушай, повезло тебе сьогодні, дорогой. Только сейчас куплю за дорого, продам за дешево. А ти хитрий. Ашот. Ашот Пашот. Так, мені десь треба їхнього главного знайти. Сталкере, життя дарує тобі можливість знайти вірних товаришів у лавах волі. Ну хто там іще? Мені нема коли. Нема коли, кажу. Та успокойся. Бля, я думав, можна консерви в тебе підкрасти. Мені потрібен сталкер на прізвисько Клик. Чув про такого? Особисто я його не знаю. Заходить до нас один бурлака, у нього і нашого верхнього якісь свої мутки. Та тільки ми розмовляли, вони без свідків. Можливо, це і твій був, не знаю. Як мені потрапити до лідера волі? Ха, швидкий, ти малий. Що твоя різачка? Що таке різачка? Значить так, поки база на карантині, про аудієнцію верхнього не може бути й мови. Тим більше, що ти найманець. З іншого боку, якщо, скажімо так, зробиш нам одну послугу, замовлю за тебе слівце, то що, берешся? Розказуй, що треба зробити. Біля бази псі-собака завівся. Проходу не дає, як запах їжі з бара вчує, все, гаси світло, починає ломитися, як дурний. У хлопців вже нерви не на місці, через її курвені фантоми. Розберися на те в цім питанні, тоді поговоримо серйозно. Ходять тут усякі. А ти якесь баблішко мені підкинеш за те, що я її знищу, чи ні? Здорову, брате, ти щось розказати хотів? Здоров. А, це ти провідник. Ну, розповідай. І там, по-моєму, там, напевно, ремонтник є. Ну, так, да, точно, ремонтник. І що, зламали криві руки? Ой, бля, давай не розказуй, що в кого криві руки? Хочеш гошенят заробити? Ну, допустимо, не дійсно, бо не відео так.
Усіх із того самого місця руки ростуть. Давай полагодимо. Полагодимо. Та й все. Чи якась для мене робота? Якщо не досконали, ясно. Може в іншим разом. А що він? Бувай, хлопче. Приходь, коли стемніє. Без питань. Яка година зараз? Такс. Героям слава. Я не бачив просто, бо цей, бо зараз... Сконцентрований був на цьому. Так. Дякую за підписку. Дякую за підписку, дякую. По-моєму, я бачив ту дику псіну. Так, а тут можна перепригнути? Чи треба обходити ту річку? Бля. Ну явно не з тим треба йти. Де ти, падаль, виходь? Блять, не можна випрыгнути ніде. Диви. Чую, мені піздець. Чуєш, ми домовлялись тільки собаку завалити, Альоша. Диви, вже хоче мене розвести ще. Діблін. Так, сюди не треба йти. Називається, знайшли лоха, щоб їм грязну роботу поробив, і вони цей. Хочуть, щоб я тут їм не знаю. Знаєш, знайшли дурачка на побігеньках, який буде їм тут кажу. Тільки за те, щоб поговорити з їхнім старшим. Ну це навіть взагалі якийсь бартер нерівноцінний. Знову комусь від мене щось потрібно. Ти успокойся. Як успіхи, найманцю? Я вже завалив собаку вашу. Чудово, тепер буде складніша задача. Потрібно доставити... Ні, ну вони реально мене хочуть розвести. Це вже не смішно. Так, потрібно доставити боєприпаси нашим на далекому форпості. Дуй прямо до Ашота, це наш торговець. Він розповість, що і куди саме треба буде відтарабанити. Іди краще монстрів стріляти. А то людей від роботи відволікаєш. Щукін, блядь. Ти трошки там попустися. Так, де той бій? Пашот. Ай, молодець. Ну, показывай, чем зона. Привет, приятель. Такс. До зустрічі. И разошлись, как в море корабли. Сачара. Ветераны, дановочки, якщо ви цінуєте свою... А, в того, напевно, можна взяти цей. Якусь винагороду. Без... Не, спасибі. Є щось для мене? 500 гривень. Все, як хочеш випити, підрулюй. Я завжди на місці. Я не бухаю, я в зав'язі. Та що лишнє? А, патрони, блін, оці. Ні, патрони я маю віддати. Та в мене все є, що мені треба скидати. Все потрібне. То взагалі неможливо. Найманців, це Чехо. Форпост атаковано. Не знаю, вижив хто чи ні, але один із КПК все ще активний. Можливо, на ньому є корисна інформація. Та ти його таю, відшукай та привези мені. Бля, кожен щось посилає, туди піди. О, це якась пушечка, я бачу, непогана. Так, сто заберу. Водку. Водка дорога мені. Добре.
что на блокпосте патронов полный ноль. А свобода все твоих наших ранили. Хватит болтать. Забитаем следы и сваливаем. Короче, хтось когось підставив, наскільки я поняв. У мене перевес, але то не страшно. Може щось продам комусь. Так. Та, хватить задихатись. Давай, побігли. Бігти то 2 метри. О, то якраз ніч. Треба зараз прийти до того чувака. Так, за сюди зайти можна? Чи не можна? Та хватить там так дихати, тяжко. До Пашота, блін, скину йому всяке лишнє. Може хоч щось якось десь трошки грошенят. Ну, показуй чим зон. Здорово, приятель. Хочеш продати? Я хочу тебе один вещь скажу. Только ты не обижайся. Слушай, деньги не главное, понимаешь, да? Ага. Иди, дорогой. Якщо гроші не головне, то може би ти мені 930 рублів. Чо, непогано. Так, патерки у мене є, то є зараз. А, горілку йому не можна, то в другому місці. Так, ідемо до того штриха. Чи до якогось другого штриха треба зайти? Здравствуй, брате! Ти щось розказати хотів? Ні, я йду шукаю якогось вашого пацана. А де воно мені показує мітку? Чи то десь наверх треба йти? Ти не хочеш мені дорогу дати? Дякую. Ото, блін, кабанюра. Ти хто? Юрко Простак, мені сюди. Проходь, сталкери. Здоров, Чехов. Ну, ти познайомилися особисто, як то кажуть. Мене кличуть Чехов, я тут головний. Записи з КПК, ну того, що ти знайшов, дещо прояснює. Адже, як виходить, усі виходи із темної долини вже перекриті, а напади на блокпости і патрулі не припиняються. Бувало, тільки-но вийшов патруль із бази, раз, і все, нема козаків. Хлопці вже думали, що може образили чимось зону, то вона карає. Почали вузлики якісь в'язати, амулети проти примар клепати. А що виявилося? Жодної містики. Просто комендант наш інформацію про всі пересування зливав. От падло. Пацюк паскудний. Та то не то слово. Неприємний поворот. Оце так. Не очікував я від нього. У 100 ж років людину знав. Разом піднімали волю, разом перші артефакти добували. Я йому як собі усе планування довірив, а він запродався, курва. Та він говно. Іде тепер комендант. Як тільки на нашій частоті пройшов запис розмови з форпосту, комендант щез. Ясна річ, зрозумів, його діло тухле. Зараз головне – знайти його. Він знає, якщо і не все, то забагато. Виходи з долини закриті, так що відповзти далеко цей хробак не міг. Ми відстежуємо його КПК. Зараз він поруч із дорогою на кордон. Наші хлопці вже рвонули в тому напрямку. Я чув, у вас був сталкер на прізвисько Клик. Та, був такий. Усе якимись залізячками цікавився. Знав, напевно, що у нас найкращі технарі у зоні. Ну, то я спродав йому цю деталь. А що таке? Грошенят він оципав пристойно, не торгувався навіть. Якого дідька, вона йому не скажу, не знаю. Взагалі, такі начебто були у військових, в старих армійських шифрувальних машинках. Він як деталь отримав, одразу з бази і пішов. Більше я його не бачив. Ти не знаєш, куди він міг піти? Я тобі допоможу, якщо ти мені допоможеш. Не ображайся, справи кепські.
Незабаром у волі біт. Знайди коменданта і достав його живим або мертвим. А я тобі за це шепну, де шукати клика. Координати КПК коменданта я тобі завантажу. Домовилися. Щасти. Буде корисна інформація, приходь. Я понял. Давай, Чеху. Ти, бачу, нормальний мужик. Самий нормальний з тих всіх, хто тут є. Ну, так здалось наразі. Піду я горілку продам. Поправити здоров'я? Ні-ні, я... Ну, будь чувак. Шкода, що не розкумарились ми з тобою, але... Наступного разу. Та, це точно. Так, давай, торгуємо. Бля, аптечок нема. Пашота, напевно, вже немає, ну, але то таке. Попробуємо на хардкорі. Заодно попробуємо і цю пушечку, яка в нас є. Що ж, нам даремно її дали? Бля, дивлюсь, на стрімі темно, як... Негра в одному місці. Так, де там по карті мені? Ага. По карті і направо. Я не дуже хочу ходити по цих болотах, бо зараз ви... Думаю, що він живим не здасться, той мудак. Усім загонам волі. Маємо ворожий загін біля ферми. Міцний опір, потрібна допомога. Повторюю, хлопці, необхідна допомога, забезпечте підкріплення. О, вже радіація їсть. Питання з чого? Прийшов тільки буквально чуть-чуть. Ой, та біжу я, біжу. Це взагалі хто там ходить? Вражина чи ні? Ні, це наші вроді би. Мужики, та я з вами. Приймай гранату і розрухчити! Тепер тобі! Граната — це щось! О, вже заклинило. А щоб ти здох, скотина! Граната! Ну то тут, блін, спецназ. Один штурмує вже. Здохни, паскудо! Один вже штурмує. Слухте, приплив, курва! Може би ти не пхався? Диви, та воно клинить. Дивись, як з того говна стріляти, а який у нього стан взагалі? Та стан нормальний він. Ха-ха-ха, блядь. Це мені залетіло. Ох, на... Якраз тільки грів хаєшку. Начинаем веселиться! Прикривай! Типо, недалеко втік наш комендант. Але ж гарне місце йому знайшли нові друзі. На гільдяці. Добре, тобі за лірику. Прихопи КПК цієї зволоди та чеши до мене. Я б не зараз... Консерву собі з'їм. Такс. КПК цієї сволоти. То я ще тут підлутаю чу... О! Оцю тему я візьму. Ні, давай сюди. Патрончики сюди. Розрядити. Темп вогню цей трошки стан гірший, але я його підремонтую. А можна якось цей? Чи тут не знімається? Напевно, не знімається.
Шкода. Так, перевесу у мене немає. Так що? А що це за чувак? Провідник якийсь? Ти той во, не бешки ту... То я спокійний. Я думаю, що відвести долина цей тим до... Та ні. То все, все не туди, куди мені треба. Рвонули! Бігай туди-сюди. Ну, це М-ка, ні? Чи що це я взяв? ТРС. Нормально. Я з Тінь Чорнобиля знаю, що це нормальна штука. Та бо піду підремонтую, та і все, бо це клинить, як не знати що. Може так обійду? Я би ще хотів сходити на цей. Там якась справа є з торговцем. Він щось обіцяв грошей підкинути. Якась вогняна аномалія, ну і фіг з нею. Не той комбінезон у мене, щоб ходити по аномаліях. Вже втомився. Іть. Мушу стояти, бо він замахується щось дуже, дуже швидко. Так, вже бачу, що треба, можна нагороду забрати цього бармена. Але я спочатку до Пашота. Слушай, пане, зло тебе сьогодні, дарак? Здорово, приятель! І розошлись, як в морі кораблі! Да-да-да-да-да. Я це знаю. Такс. Що у нас по стану? По стану наліпше. Панове, круті та підкручені берці! Є. 1300. Більш-менш нормально, так, аптеки заберу. А скільки приціл? 1500! Тобто, блін, я не знаю. 1500! 8 гранат є. Такс. Пашот. Дорогий ти, блін, звісно, Пашот. Так, ідемо до Чехова. Опа, мені ще ж треба підремонтуватися. Ну, пасаран! Спасибі за допомогу. Після перестрілки на фермі зрозуміло, що за нападами на волю стоять найманці. Дані з КПК коменданта це підтверджують. Але тут постає інше питання. Якого дідька воно їм треба, а? Ми ж раніше завжди дотримувалися нейтралітету. Отже, виходить, вони контракт виконують. Однак чий? Долга чи військових? Із відповідями поки що не дуже, але то вже моя турбота.
Як щодо клика? Ти свою частину договору виконав, тож слухай про клика. Це у нас нормально. Він шукав певні деталі. Ну, правдивий мотлух, я тобі кажу. От мені й стало цікаво, з якого дива йому раптом ця дурня знадобилась. На пряме запитання клик відрізав. Не моя, мовляв, справа, та я пасувати ж не звик. Коротше кажучи, шепнув технареві нашому, то він частоту КПК клика хакнув, щоб я пару днів постежив, де господар швендяє. А пошвендяв той на смітник, значить там його і шукай. До речі, частоту клика я зберіг і тобі вже перекинув. А далі справа техніки. Його місце тепер у тебе на КПК позначене. Ну все, дякую за інформацію. Чи готовий ти допомогти Волі ще раз? А що ти хочеш? Багато що з'ясувалося. Але атаки найманців не припиняються. Слухай, друже, та ми повиздихаємо скоро із такими напрягами. Дотепер не уявляю, як найманці трапляють до темної долини. Адже всі дороги перекрито нашим... У долині є одна стара установка, ще з радянських часів. Геодезисти спорудили. Вона складається із трьох антен. Якщо активувати одна з антен прямо тут, на базі, але дві інші утримують... Давай домовимося. Щасти. Заходь, як щось. Цей. Зараз ми спочатку... Їдем цей на М-ку натівський приціл тільки. Та я, в принципі, то розумію, бо я ж кажу, я проходив тінь Чорнобиля. І на М-ку я знаю, що тільки один приціл ставиться так само, як на калаш. Так, хочу перемотуватися. Я би хотів з тим вот завдання виконати. Може, о, годувальник! З чим прийшов? Тут так сказав, прийти мені вже якраз не принести до цього, але до бази нічого про нього не потрібно. Ставитися до світанку. Час, гроші сам з них берешся. Давай. Будуть проблеми, побажання. Звертайся. 1000, блять, рублів. Все, і в мене 2800. І в мене 2800. Такс. Ага. Добре, що хоч те близько завдання. Поправити здоров'я? Здоров. Є щось для мене? Заходь наступного тижня, обіцяю хорош. Кашмаль підвезти просто в нього. Кашмаль, наркотики – це зло. Сталкере, життя так, я правильно рухаюся. Вже тут якийсь кровосіс є. Внести техніку від деталі. Воно в мене є? Так, воно в мене є. Давай йдемо перенесемо. Боже, махає вже зразу, здалеку. Здоровенькі були, пане Сталкер. Дай Боже, здорові. Вон. Добре, з мене бакшиш? Який бакшиш? Бувай, хлопче. Давай полагодь мені цю херню. Такс. Ідем тоді здам ще той автомат тому пашоту. І тоді підемо захоплювати по цьому завданню, що нам дали. Ей, підходи! Здорово, приятель! Здорово! Ай, молодець! Ай, обманула що-то! Буде та що з тобою тепер внимательніше? Да, це добре, що я що буде внимательніше. Ні, це мені немає грошей.
три штуки. Здорово, Перей. Я тебе один умный вещь скажу. Только ты не обижайся. Слушай, деньги не главное. Так, конечно. Да? То чего ж ты мне аптечки бесплатно не віддав? Якщо гроші, це не важливо. Підходь! Є щось для мене? Як схочеш випити, підрулюй. Я завжди на місці. А щось він мені дав? Що за одержати нагороду? Надіюсь, не горілку. 37 кілограм мені. Такс. А, я йому не продав той калаш довбаний. О, як же ж то довго все. Здорово, Пері. І розошлись, як в морі кораблі. 123 рубля. Ну, це чесно, я йому калаш приношу, він 123 гривні за нього дає. Де справедливість? Так, рухаємося захоплювати. Дві антени. Треба ще буде купляти на ці енергетики. То це от ходити, це просто вбиває. Які блискавки. Так, я вже близько десь. Оце ви кіборги, мужики. Я ще не встиг прийти, ви вже всіх тут поклали. Чуті, спокійно. Чекаємо на ворога. Лише буде скоти! А що ти валяєшся? Братан, тримай аптечку, вставай. Ти чо валяєшся? Так, що, одна антена є захоплена, да? Тепер ще одну треба. Можна тут якось перейти безпечно? Ага, хер там називається. Ні, ну ви при... Координати тунелю – це район старого заводу. Отже, воно звідки вони пруть усі. Усім групам увага – знайти і знищити тунель. То от я, блін, стільки пробіг і даремно, блять, вони самі все зачистили. Питання, блін, нахіра ото от було мені бігати? Ух ти що, які кабанєроси. Кабан. Як він віляє своєю дупою. Втікли. Ну ладно, втікли то втікли. Дякую за лайки, дякую. Тут ясно, тут якась непонятна радіація. Бахнув горілки.
вражина чи ні? Та, то вражина. Блять, ще й на мене біжать. Йоперний театр. Диви, там паркуріст є. Диви. Крутьмо просто з усіх боків. Та то нереально. А, слухай, наймицю, давай через будинок. Самі не йдуть, а я маю йти, блядь, конечно. Пиздец. Логіка, блядь. Ну, вислухай! Нормально, мене так нашили. Самі не хочуть йти, а мене... Блять, які ж вони умні, капець. Головне, самі не йдуть, а я маю йти, так. Йдем помаленько. Та відкиснути вже, блять. Вася. Чи головних фонариків немає? Не паляться зовсім. Так, ну це не сюди мені. Якийсь тайник тут візьму. Паркуріст такий, диви, перепригну там через ящики, туди-сюди. Гранату заберу, може продам. О, це хабар нормальний. Так, мені десь треба, я так поняв, сюди. О, бачу, вже мигають фонариками. Я тебе вб'ю, падлюка! Блять. Лягай, граната! Ті, блять, знають, що я пішов всередину, закидують мені гранати. Що за, блін, тімплей, я не розумію. Взагалі їм пофіг, бачу, хто в них в напарниках. Закидали мене. Так. Так, я не розумію, куди мені треба йти? Десь мені показує... Десь мені показує сюди. Показує мені сюди. А що там є, блять, хер знає. Привіт, Маріанна. О, тут якісь ці є. Привіт, привіт. Ну, і що я сюди маю цей? Ага, диви, диви. Вниз треба чи що? А що я мав заходити наверх? Тоді.
щось я не в'їжджаю трохи. Що в мене за задача? Потрібно бути воль значить немці на базі. Це дозволить припинити до... Я поняв. Такс. Ще цих пацанів я обшукаю. Нормально, я думав допригну. Найманець симулянт. Так, ну я так поняв, що воно десь показує мені. На першому поверсі щось має бути, правильно чи неправильно? Ага. Чи не сюди? Ой, бля, такс, ну давай рухатись далі, бо я не знаю, що куди тут. Показує мені щось змінити. Мав би бути якийсь хабар, але напевно його треба купити і тоді мені дадуть сюди. Дадуть сюди наводку. Такс. Давай обійдемо тоді цю споруду. Так, хвильку, я зараз прийду. Такс, я тут. А що? Сюди ніяк не можна вбити? Що це за неприкольні приколи? Ой, бля, то напевно тільки... Короче, ясно. Все як завжди. 10 цих обійти, щоб зайти в якусь одну цю. Надто виснажені ніч. Надто виснажені. Так, ну напевно тут, а через оцю фігню і треба зіскочити. Свобода уже у тунеля! Все, накрилась операція. Подривай тунель к чорту! Завжди радий тебе бачити. Як пробігатимеш поруч, заходь за нагору.
Конечно, що зайду, а ви що думали, що я то так безплатно вам роблю? Так, ну що, йдемо зайдемо за нагородою. Тут у нас вже день. Консерву з'їм, батончик з'їм. І ковбаску з'їм. Все нормально. Йой, як же тут довго йти? Ну, але що зробиш? Так, йдемо до нашого бармена. Тримай п'ять, брат! Здорово. Є щось для мене? Тища! Заходь наступного тижня. Заходь наступного тижня. Обіцяють таку шмаль підвести просто в льот. Торгувати. Так, забрали ми в нього ці енергетики. Слушай, пані злодіби, здорово, приятель! Хочеш прав? Я тебе один умный вещь скажу. Только ты не обижайся. Я слушай, не обижаюсь. Деньги не главное. Понимаешь, да? Ага. Иди, дорогой. Так, назад давай. Так, 7 в мене цих. Можливостей відкриються перед тобою після вступу до лав волі. Стійкість до куль 11. Стійкість до куль 11. А чо 9? Ти ж казав цей. Ціна 6250. Чого 9? Що за намахательство? Не розумію. Пише, що 6200. А я не можу її купити, а тільки за 9. Так, давай куплю бінт хоча б. Ну, показуй, чим зона наградила. Та ти барига, я тобі навіть не маю, що продати. Так, що в мене тут є? Удержати нагороду – це дуже далеко, наздогнати клика. Здорово. Будуть проблеми, побажання, звертайся.
Так. Ну що, нам тепер треба назад в цей, на свалку. Добратися. Ого, ого. Ух. Як же ж мені поплющила радіація. А тут ще якась одна радіація є. Так, нормально тут так радіація пробиває. Так, ну що, друзі, продовжимо вже наступного разу.